на земляні корти спортивної бази «Спартак». В рамках 17-ї обласної спартакіади журналістів вийшли позмагатися представники місцевих засобів масової інформації. Сьогодні доводили, хто краще володіє ракеткою – жінки. Великий теніс можна по праву назвати одним з найкрасивіших видів спорту. Цього разу на корти вийшло 6 представниць. Змагатимуться за круговою системою. Состязания вот, по теннису, мы проводим их в женском и мужском разряде. Сейчас стартует состязание женщин. Знаете, символично, что мы подобные турниры проводим параллельно турниров «Большого шлема». Ну, мы как бы не звезды, но, по крайней мере, журналисты как могут популяризируют этот вид спорта. Є ще одна мета цих змагань – привернути увагу до стану унікальних кортів спортивної бази «Спартак». Вони потребують оновлення. А поки червоний пісок спартаківських кортів готовий прийняти і новачка, і професіонала. Серед сьогоднішніх учасників є йти і інші. Олена Ласкіна – минулорічна переможниця. Секрет успіху простий. Главное – игра. Главное – желание играть, общаться с коллегами, с такими же заядлыми игроками. Это залог успеха. Представниця нашої телекомпанії Юлія Заєць бере участь у цій спартакіаді вперше, хоча з тенісною ракеткою потоваришувала давно, ще коли була студенткою. Это как на велосипеде кататься, не все забыто. Надеюсь, что, может быть, даже какой-то... Главное, чтобы мы получили здесь положительные эмоции, чуть-чуть оздоровились и бодренькими пошли на работу. Учасниці, їх цього разу було небагато, вишикувались перед початком змагань. Останні настанови – побажання суддівської колегії. За кілька хвилин розпочнеться перший тур. Це дуже приємно, що наші журналісти вже 17-й рік поспіль організовують такі змагання. І, я вже казав, вони не тільки пишуть про спорт, а й пропагандують і власним прикладом показують, що необхідно займатися спортом. Те, що миколаївські журналісти в гарній спортивній формі, вони довели під час тенісних двобоїв. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.